незламні українці, незламна Україна. Продовжуємо говорити про дилему Білорусі і про новий виток ядерного шантажу з боку Росії. І ще поговоримо трохи про Німеччину. З нами Олександр Голубов, український аналітик. Пане Олександре. Доброго дня, я сподіваюся, ви мене добре чуєте. Доброго дня, чуємо добре. Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, яка була реакція в Німеччині на погрози Російської Федерації розмістити тактичне ядерне озброєння в Білорусі? Ми бачили заяву МЗС, МЗС традиційно засуджує. А що казали німецькі політики, громадськість, медіа? Ну, дивіться, як завжди в Німеччині не поспішають з якимись однозначними заявами і діями у відповідь. Тобто є ритуальні заяви, які ми почули. Водночас вже була інформація з боку американських партнерів. У Білому домі заявили, що поки не бачили конкретних доказів того, що Росія перемістила ядерну зброю до Білорусі. І відповідно, я би сказав так. Офіційно на рівні уряду Німеччина робить правильні ритуальні заяви, але не робить поки що ніяких кроків, оскільки не розуміє, мабуть, наскільки серйозною є картина в реальності. На рівні політичних еліт, політиків, кожна з політичних партій фактично робить заяви згідно з лінією партійною. Тобто, якщо ці політики з самого початку проводили, я би сказав так, досить скептичну або жорстку лінію до Росії, а вже ж вони виступили з рішучими заявами, заявили про те, що на це треба відповісти чи то санкціями, чи то більш якимись рішучими кроками. Якщо це, я би сказав так, лояльно налаштовані до Росії політичні діячі, то відповідно вони вже ж згадали про те, що НАТО саме винне. Це, до речі, досить болюча тема для Німеччини, слід визнати, оскільки ми маємо зрозуміти, що те, що зробив Путін, трошки, і то, те, як вони подали це у своїх прес-релізах, саме передусім було спрямовано для західної аудиторії. Ми не маємо не забувати про те, що, наприклад, Америка розміщує на території Німеччини свою ядерну зброю. Тобто Німеччина надає свої літаки для того, щоб як носії американських ядерних боєприпасів. Це абсолютно нормальна практика, вона зберігалася з часів Холодної війни. Але враховуючи те, що пацифістський рух в Німеччині є досить сильним і завжди таким був, багато політиків і багато громадських діячів завжди виступали тут проти розміщення американської ядерної зброї на території Німеччини. Тобто вони казали, що це збільшує небезпеку і так далі, і тому подібне. Наскільки це близьке до реальності, це велике питання, але ось така позиція вже ж була. І ось, коли Путін пояснював, власне, необхідність назвав це так, розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі, він це, власне, сказав тим, що він таким чином нібито повторює практику НАТО, хоча насправді він порушує численну кількість угод з цією самою НАТО, роблячи всі якісь домовленості, чи не вперше, а вже ж, але тим не менш нежиттєздатними між Росією та Північно-Атлантичним альянсом. Але таке позиціонування дозволило ось цим антиамериканським та, я би сказав, проросійським політикам Німеччини сказати, що ось, дивіться, ми вас попереджали, а тепер, мовляв, ви отримали те, що ви отримали. Бо це, мовляв, наша провина. Пане Олександре, почекайте, а як вони пояснюють, що от НАТО саме винне? НАТО саме винне, що російський агресор нападає на суверенну державу в центрі Європи. Реакція світової спільноти в 2014 році ніяка. І от тепер ми маємо те, що маємо. Не НАТО напало на когось, я наголошую. Можна любити російські гроші як завгодно і скільки завгодно, і в який завгодно спосіб, але не можна заперечувати реальність. Дивіться, абсолютно спокійно можна заперечувати реальність. Я не розумію, чому ви вважаєте, що політики – це люди, які не можуть заперечувати реальність, особливо, якщо це має їхній інтерес. Я впевнений, що російські гроші мають тут чималу роль, але Німеччина у цьому плані досить цікава країна. Вони повністю забули, що вони були окуповані, наприклад, свого часу Радянським Союзом, і фактично ледь не маріонетковий режим НДР тримався саме на російських штиках тут.
Але при цьому вони дуже ображені на американців через те, що вони також нібито їх свого часу. Я знову ж таки, я зараз мушу казати, це не позиція німців загалом. Це позиція дуже специфічної, однозначно меншості, але тим не менш досить численної меншості людей, які мають дуже сильний антиамериканський сантимент тут. Хтось просто походить з колишньої НДР і в нього з режимом Хонекера пов'язані його там теплі дитячі спогади. В кого хтось просто ідеологічно заангажований з самого початку. Тобто це умовні ліваки традиційні такі, які вважають, що американський імперіалізм не дає пролетаріату жити нормально. Я не кажу, що це пов'язано якось з реальністю, але якщо ви живете в благополучній країні і вам нічого не загрожує, ви принаймні так думаєте, то легко жити у світі рожевих чи коричневих, чи червоних поні, в залежності від ваших ідеологічних вподобань, і вірити у що завгодно. Відповідно, американці для багатьох, не для всіх, не для більшості, ще раз повторюю, німців, є таким собі опудалом, особленням зла, яке фактично, з яким треба боротися. І зрозуміло, що якщо є численна кількість німців, які в це вірять, завжди знайдуться політики, які на цьому будуть паразитувати, і завжди знайдуться російські агенти, які підкинуть їм грошей. Але, знову ж таки, треба розуміти, що це не лише про гроші, це не лише про російські впливи, це, в принципі, про особливості німецького суспільства. А міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок планує видворити 30, навіть більше 30 російських дипломатів, які в Берліні акредитовані. А наскільки реально це реалізувати? Я би поки що не поспішав. По-перше, міністерка цього не заявила. На жаль, наші ЗМІ трошки, я би сказав, не повністю передали новину, яка з'явилася в німецьких ЗМІ. Справа в тім, що журнал «Фокус» з посиланням, німецький журнал «Фокус» з посиланням на власні джерела в Міністерстві закордонних справ, цитуючи, власне, своє джерело, заявив, що от дійсно міністерка Бербок розглядає можливість видворити 30 російських дипломатів. Але справа в тому, що навіть у самій цій статті, я спеціально її переглянув перед ефіром, на самому кінці, в останньому абзаці, написано, що, причому досить цікаво написано, що, мовляв, не коментує Міністерство закордонних справ, але насправді коментує і каже, що таких планів зараз немає. Насправді це не зовсім не означає, що таких планів не існує в природі, це просто досить така, я би сказав, оптичне формулювання. Я не здивуюся, що це станеться, а можливо не станеться. Можливо, власне, висилка цих дипломатів є якимось предметом торгу зараз з росіянами щодо якогось питання. Можливо, в уряді... Тобто ми цього, напевне, сказати не можемо. Скажімо так, я вважаю, що це цілком вірогідно, тому що лише за останні декілька місяців у Німеччині і у Європі загалом відбулося низка досить потужних великих відкриттів російських шпигунів. І я так розумію, що вони накопичувалися, і цілком можливо, що у Міністерстві закордонних справ Німеччини і в уряді загалом зараз дійсно розглядають це як певну міру захисту відповідь, бо, умовно кажучи, це те, що робить зараз Росія у Європі, це відверте нахабство. Той самий «Фокус» пише, знову ж таки, з посиланням на це джерело, що вони не розуміють причин, але таке враження, що через війну російські шпигунські мережі у Європі почали діяти менш обережно і, відповідно, стали настільки помітними, що не реагувати на це неможливо. Але, знову ж таки, я закликаю поки що не розглядати це як новину, яка відбулася, а те, що цілком вірогідно відбудеться найближчим часом. Польща просто теж одного шпигуна спіймала, але тільки одного годова вислати. Ну, того, що спіймали. Так, Польща, це якраз включає, в Польщі спіймала цілу мережу шпигунів. Це сьогодні вони спіймали шпигуна. До цього, нагадаю, що вони викрили мережу шпигунську, яка неподалік від кордону України розмістила камери для того, щоб отримувати інформацію про техніку західну, яка прямує до України залізницею. У грудні цього року викрили
німецького агента, ну, тобто не агента, а завербованого російськими спецслужбами співробітника, досить високопоставленого співробітника німецької розвідувальної служби БНД, який передавав ФСБ, Федеральній службі безпеки Росії, інформацію про прослуховування, про те, які, де і як, кого слухає ось німецька розвідка у світі. І від нього, як це з'ясували пізніше, не зрозуміло з яких причин, намагалися вимагати позиції хаймарсів в Україні. Не зрозуміло, як німецький розвідник буде знати про хаймарси в Україні, але ну, їм дуже сильно хотілося. І, власне, через необережність, через те, що його російський зв'язковий, м'яко кажучи, спалився, ось цього пана, якщо не помиляюся, він чи то Карстен, чи то Карстен Л його називають у німецьких ЗМІ, не називаючи його фамілію, ось, власне, його викрили. Тому я так розумію, що дійсно багато чого відбувається, це можлива реакція, але знову ж таки, наскільки це, чи станеться це, чи ні, поки що невідомо. Принаймні, німецькі ЗМІ станом зараз, на момент нашого ефіру, жодних офіційних повідомлень про таку висилку, на жаль, не містять. Тільки ось повідомлення Фокусу з посиланням власні джерела. Угу. Олександре, тут з'явилась новина, що Федеральний уряд Німеччини запускає платформу, яка має на меті підтримати і зміцнити зобов'язання ФРН щодо відновлення України і об'єднати державні і недержавні учасники цього процесу. Про що йдеться і яка це допомога мається на увазі у відновленні України? Ви знаєте, я поки що не буду говорити про... Мені важко про це розповісти, бо я саме коли готувався до цього ефіру, буквально побачив і пробіг цю новину по діагоналі, тому про те, що відбуватиметься, як воно відбуватиметься, я можу казати ну не більше, ніж ви, що, ті, хто прочитали цю новину. Там мені єдине, що мені впало в вічі, і що б я, можливо, хотів наголосити нашим глядачам, це те, що під час оголошення, власне, цієї ініціативи це було названо справою покоління для німців і для Європи загалом відновлення України. Тобто, умовно кажучи, з одного боку, можна багато говорити про те, що німці люблять, німецькі політики люблять розкидатися словами, дуже потужними такими і символічними, а потім робити погані речі. Але деякі слова все ж таки є маркерами того, що відбувається якась зміна у свідомості чи ставлення до якоїсь проблеми. І мені здається, що ми дійсно зараз бачимо розуміння того, що щоб там не сталося далі, власне, принаймні зараз, німецька політична еліта і європейська політична еліта загалом все більше і більше вбачає в Україні свій принциповий проєкт, так би мовити. Відчуття власної, не знаю, чи то провини, чи то відповідальності за те, що тут відбувається. І, можливо, бажання трошки компенсувати власну нерішучість у військових і військово-політичних питаннях, там, власне, протистояння з Росією, ось бажанням, принаймні, зменшити наслідки для України і для українського народу у вигляді фінансової допомоги, піклування про біженців і якихось, умовно кажучи, соціально-гуманітарно-економічних питаннях. Ну, воно зрозуміло, що гуманітарну допомогу надавати завжди легше, ніж там якесь озброєння, якесь потужне озброєння. Це навіть не тільки про Німеччину йдеться, це майже про всі країни. Там є країни, які взагалі не надають озброєння, а зосереджуються тільки на гуманітарну допомогу. А стосовно фінансування, просто з минулого тижня знову піднялася тема про конфіскацію російських активів після того, як Світовий банк оновив розмір втрат України від повномасштабного вторгнення. Почати працювати цього тижня група спеціальна Євросоюзу, яка має напрацювати ті механізми. Стосовно Німеччини, декларували, що ніби політична воля для цього є, для конфіскації російських активів, передачі їх України, але механізми щось не дуже напрацьовуються. Важко напрацьовуються юридично, чи не така політична воля просто? Я би сказав таку штуку, що як тільки є потреба Європейського Союзу, раптом з'являються механізми. Тому я все ж таки думаю, що політична воля, мабуть, є, але як і дуже часто буває в політиці, знову ж таки, це моя гіпотеза. Я не людина, яка там володіє потужною інсайдерською інформацією чи може заглядати у голови європейським політикам, але я цілком можу розглядати і думати, що власне загроза конфіскації активів
певним чином розглядається європейськими саме політиками, як засіб. Чи нам як я думаю, що вони плекають ілюзію, що погрожуючи такими компенсаціями, вони зможуть певні російські еліти спонукати до якихось більш активних дій з припинення війни в Україні. Мені здається, що це абсолютна ілюзія, тому що рішення про війну ухвалюється не загальними російськими елітами, а все ж таки особисто Володимиром Путіним. І відповідно ця людина, яка явно втратила, по-перше, зв'язок з реальністю, а по-друге, давно розглядає війну в Україні не як питання збагачення, впливу, а просто як певний особистий, я навіть не знаю, як це назвати. Тобто, умовно кажучи, питання власного життя. Тобто, ця людина явно не злякається того, що хтось з її олігархів раптом втратить доступ до своїх рахунків у Євросоюзі, чи його кошти раптом підуть на відновлення України, яку він щиро вірить, що він завоює, і тому, відповідно, нікуди вони не підуть. Тому, знову ж таки, мені здається, це певна ілюзія, яку люблять досі плекати у європейських головах багато людей, які вважають, що вони знають Росію краще за всіх, але насправді в черговий раз помиляються. Треба почекати, поки ця ілюзія сплине, і вони будуть готові вдатися до більш рішучих дій. Дякую дуже, Олександре. Олександр Голубов був з нами, український аналітик з Німеччини. Говорили і про черговий виток ядерного шантажу, конфіскацію активів і те, як Німеччина бачить всі ці речі. Продовжуємо говорити.